Мені здається, Оксано, що дуже символічно, що Січ-2.30 запустили саме зараз, у січні. Адже ці дні тісно пов'язані з батьком першого штучного супутника Землі. Легендарний конструктор Сергій Корольов народився у Житомирі 12 січня, а помер у Москві 14 січня. На операційному столі, що спровокувало купу запитань у чуток, бо батьку космонавтики було усього 59. Чи дійсно його вбила радянська система? Історичний детектив від Олександра Мельникова. Загадкова смерть батька радянської космонавтики. Просто погиб. На операційному столі. Фатальна помилка лікарів чи таємна змова? Кому перейшов дорогу легендарний конструктор Сергій Корольов? В будь-який момент ці вежливі парні можуть вийти і сказати: «Збирай речі, сволочі». І чому навіть його ім'я було під грифом «Секретно»? Цей експеримент був пов'язаний більше з розробкою зброї. Що насправді приховувала радянська влада про людину, яка відправила першого космонавта у космос? Ми привідкриємо одну з найбільших таємниць 20-го століття. Січня 66-го року, 10-та ранку, до операційної кремлівської лікарні везуть Сергія Корольова, засекреченого головного радянського конструктора. Оперативне втручання проводитиме особисто міністр охорони здоров'я СРСР Борис Петровський. Усе, що відбуватиметься далі, таємниця державного значення. Хоча здавалось, чому така секретність? Адже для Корольова це мала бути планова операція з видалення поліпу – доброякісного утворення у кишківнику. Процедура більш ніж ординарна. Та керувати процесом беруться не звичайні лікарі, а найвищі державні чини. Лікарі бігають стрімголов, викликають допомогу. Щось явно йде не так. Замість 40 хвилин операція триватиме цілих 8 годин. І нарешті все завершиться. Пацієнта залишають приходити до тями на операційному столі. Та за півгодини серце Корольова зупиняється. Що ж сталося за дверима операційної, ми розкажемо далі. Смерть обходила Корольова стороною не один раз. Попри складний шлях, його називали улюбленцем долі. Трагедія його омине, коли він повертатиметься з Магадану, де відбував термін. Корольов у 40-му році мав відправитись до Москви на пароплаві «Індігірка». Та до місця призначення корабель так і не дійде. Він затоне разом з усіма пасажирами на борту. За збігом обставин конструктора там не було. Перед відправленням його кладуть до госпіталю з виразкою шлунку. Цей випадок врятує йому життя. Хоча саме перебування молодого розробника в трудовому таборі мало чим нагадувало удачу. За Корольовим прийдуть у 38-му році на хвилі політичних репресій і відправлять на 10 років у табір на Колимі. Його звинуватять у троцькізмі та підриві державної промисловості. У час першого ж допросу йому зламали челюсті, тому що требували признання в тому, чого він не совершав. Згодом ця травма дивним чином нагадає про себе вже на операційному столі, наприкінці його життя. З тих пір він частенько говорив «шльопнут без протокола». Хто і навіщо він не уточнював. Та, схоже, вже тоді Корольов зрозумів, що радянська система його може прибрати в будь-яку мить, без суда та слідства. Згодом доля знову Корольову усміхнеться. Йому допоможе легендарний авіаконструктор Туполєв, який також був за ґратами у той час.
Зрештою, його доставили до Москви, де він працював в цій шарашці. Це так звані дослідницькі контори, які працювали під щільним наглядом НКВС. І так турботою Туполєва та його друзів, а також його зусиллями, він попав у цю шарашку в Москві. У так званій шарашці Сергій Павлович разом з іншими вченими розробляв секретний бомбардувальник. Конструктора випустять та знімуть звинувачення лише в 44-му. 6 років він в общій сложності відсидів. 6 років вмісто 10. Під кінець війни Корольов із групою вчених потрапляє до Німеччини. Там він і знайомиться із секретним нацистським винаходом – ракетою «Фау-2». Руководство страны и Сталин, значит, поняли, что без ракет никуда. И поэтому была создана группа, которая была откомандирована в Германию для изучения. На її базі молодий конструктор згодом створить свою легендарну «Сімку» – балістичну ракету «Р-7», яка перетворить СРСР на космічну державу. Значить, головна її задача була – це воєнне назначення, щоб ядерна боєголовка достигла Америки. Разом зі своїм винаходом він обжене американців у космічній гонці. Як саме, можна побачити у Житомирі, місті, де народився і провів дитинство Корольов. Ось він, 80-кілограмовий радянський штучний супутник. Саме він забезпечує СРСР першість у космосі. І все завдяки ракеті Корольова, яка і вивела апарат на орбіту. Открив нову страницю всемирної історії. Він кружляв навколо планети 3 місяці, згорів в атмосфері, але перших 2 тижні роботи передавав сигнали. На борту були радіопередавачі, джерела енергоживлення. Всі радіолюбителі світу приймали ці прості сигнали з космосу. Після першого супутника Радянський Союз відправляє у космос першу людину. Втім, ніхто тоді й не здогадувався, що за гучними перемогами стоїть саме Сергій Корольов. Навіть його ім'я було засекречено. Коли він об'явив про те, що буде запущений перший спутник Землі, то він виступав під іменем професор Сергєєв. Звісно, кажуть, що Хрущов на празднуваннях, уже коли випивав лишню рюмку, він мог сказати: «Да де тут Корольов? Там, позовіть сюди Корольова». Але його тріумф тривав недовго. За місяць починається гонка з американцями, які хочуть висадити на супутник Землі першу людину, тоді як Радянський Союз – місячний апарат. У 65-му році Корольов керує стартом міжпланетної станції «Луна-8» на космодромі Байконур. Та проект зазнає невдачі – апарат розбивається. Після повернення до Москви конструктор поскаржився лікарю на погане самопочуття. У нього вночі відкривається кровотеча. Даються взнаки і переживання через невдачу місячної програми. Далі обстеження у кремлівській лікарні. Проте серйозних проблем зі здоров'ям медики не знаходять. Хіба що рекомендують зробити планову операцію. Він ліг з поліпами, так сказати, прямої кишки, щоб видалити. Єрундова операція. Січня 66-го. Корольов телефонує дружині і каже, що йому зробили якийсь укол. І що невдовзі вони побачаться. Та до самої операції він був чимось стурбований. Про це він розповість академіку Келдишу. Сказав, що не знає, чи вийде звідти. Банальна стурбованість, чи дійсно чогось боявся. Перед операцією він отримає ще один знак. Забобонний Сергій Павлович завжди носив із собою 2 монетки по копійці на удачу. Але не в той роковий день. Якраз перед операцією вони чи вилетіли з кишені, тобто їх не було. Згодом великий науковець помре прямо на операційному столі. Хоча медики запевняли, ніби все має пройти легко. Все діло в тому, що к операції фактично не були підготовлені. При спробі видалити поліп починається кровотеча. Лікарі приймають рішення різати та робити відкрите втручання. Тоді ж помічають у Корольова злоякісну пухлину розміром з кулак. Ми звернулися до фахівця, аби зрозуміти, чи можна не помітити таку велику злоякісну пухлину. Поліп
Ось так виглядає звичайний поліп у кишківнику. Він невеликий і не становить загрози життю, як і проблем з його видаленням. Нібито саме такий спочатку виявили у Корольова. Вот это вот поліп на ножки. Она может быть тоненькая, она может быть широкая, она может быть разная. По их структуре это все-таки можно определить, что это доброкачественный и смело удалять. А так виглядає вже важка форма злоякісної пухлини. Вот это есть уже злокачественный процесс, это уже рак толстого кишечника, который, ну, видно при исследовании. Такой процесс, естественно, ты не можешь перепутать с доброкачественным процессом. Тож чому кремлівські лікарі такого рівня не запідозрили злоякісну пухлину? І головне, не були готові до серйозної операції. Світила, які були академіками, міністр охорони здоров'я, це люди, які давно не практикували. Питання стоїть, що це було? Це заколот лікарів. Таємна вказівка з керівництва комуністичної партії, випадок чи халатність. Не менше питання до того, чому світила медицини так легковажно поставилися до стану здоров'я Корольова. У конструктора після трудових таборів був цілий букет хвороб. Під час операції дається взнаки давня травма щелепи. Потребувалась ще одна дополнительна операція, дополнительний наркоз, який вводили через трахею. А у нього рот широко не відкривався із-за того, що були сломані челюсті. Во время допросов. Та є ще одна зачіпка. Здоров'я Корольова почало здавати задовго до операції. Щоправда, про це мало хто знав. У нього насправді було слабке серце. Він таємно лягав вже в лікарні з серцем, але він це все не афішував і він лягав на обстеження приватно. По-перше, щоб його не ізолювали від роботи. А друге, це ознака слабості. І він завжди боявся, що його конкуренти в цій галузі його посунуть. А бажаючих посунути Корольова вистачало. На його місце під сонцем мітило чимало колег по цеху. Один із них – його колишній помічник, конструктор Михайло Янгель. Посварились Корольов та Янгель через ось цю балістичну ракету Р-12. Саме її Радянський Союз бере на озброєння, бо ж вона банально була меншою і поміщалися в пускові шахти, на відміну від виробу Корольова. Р-12 Янгеля мала назву «Сандаль». І у 62-му саме цим сандалем Радянський Союз вирішив дати копняка Америці, постачаючи ракети прямо під ніс Вашингтону на Кубу. Тоді ж розгортається криза, яка ледь не призвела до глобальної ядерної війни. Та, схоже, скоса на нього дивилися і в найвищих владних кабінетах. Радянська партверхівка вважала Корольова занадто самостійним. Він говорив, мені здається, що в будь-який момент ці вежливі парні можуть вийти і сказати «Собирай речі, сволоч». Та й дивні смерті на операційному столі відомих радянських діячів не були рідкістю. Зокрема, що Фрунзе зарізали на операційному столі з простішої операції видалення апендициту. Так само Грушевського поклали на операційний стіл і там зарізали. Ті самі були розмови про Горького. Як би там не було, але Корольова вбиває радянська система, відправивши його до таборів, де він і підкосив здоров'я. А далі небажання лікуватися, бо слабких у ті часи не сприймали, та недбалість лікарів під час операції. І тим не менше, легендарний український конструктор залишив безцінний спадок. Через місяць після смерті Сергія Корольова розроблена ним станція «Луна-9» здійснила м'яку посадку на місяці. Лише через 3 роки пілотовану посадку на супутник Землі здійснили вже американці. Та про ім'я науковця, який наблизив людину до мрії – літати між зірок, світ дізнається лише за часів Брежнєва. Олександр Мельников, «Факти тижня».